Миколаїв знову без очільника. Вранці 24 вересня помер виконуючий обов'язки Миколаївського міського голови Володимир Іванович Коренюгін. Сміливо можна сказати, що ця сумна звістка захопила зненацька всіх без виключення. Власне, те, що Володимир Іванович мав певні проблеми зі здоров'ям, таємницею не було. Попри це, він завжди зберігав бадьорість духу, зовні простий, навіть простувати, але здатний несподівано та дуже влучно пожартувати. Разом з тим, Володимир Коренюгін був досить вимогливим до підлеглих керівником. Миколаївську громаду в якості виконуючого обов'язки міського голови Володимир Іванович очолив у березні 2013 року. Після передчасної смерті Володимира Чайки. До цього, починаючи з 2006 року, він працював секретарем міськради. Завдяки унікальній здатності знаходити спільну мову з усіма депутатами, незалежно від політичних переконань, його поважали не тільки однопартійці-регіонали, але й опозиціонери. Невибагливим та простим у побуті та уважним у спілкуванні з людьми, саме таким запам'ятали Володимира Коренюгіна тисячі миколаївців. Саме поширений коментар, яким відреагував на новину «Миколаївський інтернет», помер справжній чоловік, людина з великої літери.